Привет, страна! Два дня до выборов президента. Под надежной ли охраной наша граница? В Росії презентували скандальний фільм про Україну. Це абзаци «Ми розпочинаємо». Сьогодні в програмі. Без непрошених гостей. Чи готові прикордонники Сходу забезпечити спокійні вибори? Епідемія замінувань. Невже Служби безпеки програють бій телефонним терористам? Альонка – кінорежисер, або як улюблена білявка Януковича кіно про Україну знімала? Так, один пішов. Так, второй. Нічого собі! Ого! Так, и третий, я смотрю. Господи, Россия наконец-то начала отводить войска, друзья. Только куда они направляются, непонятно. На границе с Украиной все еще находится угрожающее количество солдат, их десятки тысяч. Так считает, оговорюсь, Пентагон. Что творится на Востоке, мы расскажем чуть позже. Материал готовится к эфиру в данный момент. В Донецкій и Луганській областях заблоковано уже больше половины виборчих дільниць. Фахівці підрахували, 70% мешканців Донбасу и хотели проголосовать, а не зможуть. Ну, а вот у меня другой вопрос возник. Спокойно ли в Харьковской области? В пограничных селах побывала наша активная Катя Морозова. Давайте посмотрим вместе. Но украино-российской границы с каждым днем все горячее. Даже там, где попыток штурма не было, каждый день ждут подвоха. Пропускной пункт Коптовка под Харьковом – один из крупнейших на Востоке. Здесь, меня уверяют, меры безопасности беспрецедентные. Выборы никто не сорвет. Ну что, пока ничего принципиально нового на границе я не заметила. Баррикады как построили около 3 месяцев назад, так они и стоят. Пошли дальше посмотрим. На посту весь личный состав погранслужбы. Проверяют каждую машину со спецоборудованием и служебными собаками. Полноправный сотрудник пограничной службы, и мне кажется, она немножко отлынивает от работы, пока другие работают круглосуточно. Тут ждут своей очереди на проезд дальнобойщики, вот эти люди всегда все знают. Вы там не оружие, а наркотики прячете, нет? Мы сало прячем. С этой политической ситуацией непонятной, сложнее стало проехать? Нет, не сложнее. Не сложнее? Нет, все нормально. И в России все нормально. Но сало все-таки лучше перепрятать. Да. Сложнее стало проехать? Наоборот, проще. Да вы что? Да. Ну расскажите, в чем проще? Потому что очередей меньше стало. Пропуск быстрее. Многие просто боятся ехать. Автомобилей с российскими номерами встречаю всего несколько. Они сейчас не ездят. Пацаны работают нормально. Поясню. Пацаны – это пограничники, а ездить стали меньше исключительно мирные граждане. Сомнительные личности надежды прорваться не теряют. Ну, звичайно, протягом дня 10-15 чоловік, які не можуть чи підтвердити мету своєї поїздки на територію України, або яких недостатньо фінансове забезпечення. Також дійсно не пропуск, чи повертаємо таких. І це тільки на одному пункті пропуску, це тільки Агоптах його говорити, так? Да? Так. Границы-то вон какая. На пункте пропуска нас ждали, и я не сомневаюсь, что и без нас охрана там организована на должном уровне. Мы решили проехаться вдоль государственной границы, вдоль приграничных сел, заехать кое-куда и посмотреть, как охраняют границу там. Само собой, делаем это без предупреждения. Вдоль государственной границы мы уже едем около 10 минут. Пограничников пока не встретили. Из защитных сооружений, которые могут осложнить прохождение вражеских войск, пока видим только плохую дорогу. Это село Граны или Граны, буквально несколько километров от Гоптовки. Уже вон там, за этими домами, граница. Интересно, чувствуют ли люди себя здесь защищенными? Видите, здесь пограничники ходят? Ведь у вас граница вот буквально за домами. Да, ходят пограничники. Четыре ходили вот там. Пограничники. И собакам там было. В селе, говорят, пограничников здесь видят регулярно, мы пока их не встретили. Сейчас попытаемся пройти непосредственно к границе, но на всякий случай без техники буду снимать на любительскую камеру. Граница уже в конце этой улицы. По дороге встречаю местных. Ходить туда мне не советуют. Действительно, за металлическим столбом, о котором говорил местный житель, действительно, я вижу пограничников.
Ближе подходить не будем, пока они нас не заметили, чтобы не сорвать эксперимент. Впереди еще несколько приграничных сел. В соседнем селе ситуация повторяется. Граница, говорят местные, охраняется надежно. Не пройдешь, да? Попробуй. Остаться незамеченными нам так и не удалось. Нас все-таки догнали пограничники. Пришлось объяснять цель нашего визита в приграничное село. И после этого нас, конечно, отпустили, но мы решили уехать теперь подальше. Въезжаем в село Сотницкий Казачок. Участок границы вдоль него контролируют другой отдел погранслужбы. Замечают нас моментально и даже пытаются задержать. Что мы нарушаем, непонятно, но, с другой стороны, это внушает оптимизм, потому что если нас сразу заметили, значит, и врага тут же заметят. Пограничники здесь часто их видите? Нет. Вот защищают границу, то есть... Нет. На произвол судьбы не брошены вы. Не-не-не. Сторожевые козы. Да, диверсанты. Кроме коз, других диверсантов Иван Васильевич здесь не встречал. Шутит, разве что лисица. Вот только что курицу украла. Лиса не российская, случайно? Может, далеко, надо разобрать на воронцов. Вот выборы в воскресенье. Пойдете на выборы? Я не знаю, никто не приходит, никто не сказал, взять кого голосовать. Вот тебе и на. Надеюсь, это единичный случай. И жители глубинки все-таки спокойно проголосуют. При выезде уже я вижу несколько машин пограничников. Видимо, нам будет сложно выехать. Так и есть. Нашу машину снова останавливают. Поясню, что да. Тебя формально зараз уточнять. Вы можете подъехать, он в тенечек встанет. Пограничники вежливые и, главное, оперативно реагируют на чужаков. Даже в удаленных селах. После проверки документов и беседы нам желают счастливого пути. За один день мы проехали больше 100 километров вдоль Украино-российской границы. Дважды нас чуть не задержали пограничники. Но оно того стоило. Теперь я могу сказать точно – граница на замке. За минулу добу на сході знищено 20 бойовиків. Загинули українські військові. Фінальна стадія антитерористичної операції триває. Але що відбувається у східних регіонах, знає наш оперативний Вадим Колодійчук. 16 загиблих на блокпості біля Волновахи. Такі наслідки вчорашнього обстрілу терористами. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Після нападу українські гвинтокрили зачищають територію від сепаратистів. Українські військові ховаються в лісосмузі. 24-ки стріляють, наші, не знаю. Прилетіло 2 24-ки, 1 Мі-8. Вони заходять вдоль лісопосадки і акуратно стріляють по нашому блокпосту, який там вже одні трупи. Господи помилуй. Сьогодні з'являється відео, на якому чоловік на прізвисько Біс, який за даними СБУ є громадянином Росії та підполковником головного розвідувального управління, демонструє захоплену зброю і паспорти загиблих українських солдатів і заявляє, що саме він та його бойовики нападали під Волновахою. Був знищений блокпост фашистсько-української армії, яка прибула на землю Донецької Народної Республіки. Не встигли оговтатись від вчорашніх атак, як сьогодні нова хвиля протистоянь. Донецька область, село Карлівка. Бійці батальйону «Донбас» потрапили у засідку. Дмитро Ярош повідомив, що на допомогу батальйону прийшов правий сектор. Бійці правого сектору прийшли на допомогу і деблокували основні сили цього добровольчого формування. Серед наших є вбиті та дуже багато поранених. На даний момент в лікарні доставлено 9 чоловік. 9 чоловік ранених. Скільки погибших, поки не можу коментувати. Тобто погибших... Ну, скажем так, один есть точно, один доставлен уже в морг судебной экспертизы, поэтому одного мы точно знаем. Двое прооперированных, крайне тяжелых. В селе Благодатному на Донеччині все не так благодатно, как хотелось бы. Там расстреляли блокпост. Неизвестные люди, 55, приехали минимум двумя машинами, то ли двумя, то ли тремя. Вот, и начали без предупреждения валить блокпост. Бойцы были наемники какие-то, подготовленные там, в общем, лупили очень профессионально. Это были наемники проплаченные. Кем проплаченные, никто не знает. 10 убитих, 129 человек раненых. В Луганській області перекривають шляхи. Через вибух на залізничній дорозі обмежено рух деяких поїздів. Вчора, 22 числа, в 21.30, група неизвестных лиц был взорван. Двухпутный участок на участке Штеровка-Щетова, в результате чего ограниченное движение пригородных поездов 13
поездов, изменили маршрут следования. В основном это станции Петровеньки і Должанська. Але є і хороші новини. Від українського кордону нарешті відводять російські війська. Слухайте, це ж який крок, адже раніше Путін не визнавав, що його війська є на українській території. Ні на востокі України ніяких російських підрозділень. Потім зізнався, що його війська є на кордоні з Україною і одразу ж відвів їх. Ми їх відвели. Вони знаходяться сьогодні не на українській границі, а в містах, де вони проводять свої регулярні учення на полігон. Потім ці війська ще раз телепортувалися на кордон. Тому Путін вирішив знову їх відвести. Вони дійсно були достатньо на близькому расстоянии от границы, и вы наверняка слышали об этом. Некоторое время назад я дал указание Министерству обороны отвезти их в места тренировок, на полигоны. Початок відводу військ підтверджує і Пентагон. Невже сталося диво? Я дал указание Министерству обороны отвезти их в места тренировок. Правда, Штати не поспішають з висновками, адже за їхніми даними на кордоні з Україною ще десятки тисяч російських військових. Та що там схід? Під самим Києвом майже 8 тисяч людей не впевнені, що їх голоси будуть зараховані у селищі Гливаха. За 20 кілометрів від столиці, вибачте, дурдом. Так, це правда. Просто самая настоящая басня Крылова про лебедя, щуку и рака. Ну вот сами посмотрите. Разобраться в конфликте решила наша серьезная Оля Ластовецкая. Абзац в Гливахе. Скандал у Гливасі. Близько 8 тисяч виборців не знають, чи зможуть проголосувати, бо у них повна анархія. Відразу 3 селищних голови та 2 печатки. Хто з них підписуватиме офіційні документи і як так взагалі може бути? Відсутність законної влади в селищі Гливаха не гарантує і не дає 100% забезпеченості і впевненості в тому, що не буде 25 травня викривлення і споплюження результатів голосування по президентським виборам. А голови судяться між собою, сваряться, навіть до рукоприкладства доходить. Без кінця, без краю це все тягнеться, і в нас немає нормально ні засідання сесії, ми не знаємо, де що рішається. Кажуть, одна голова добре, а 3 голови ще краще, але не тоді, коли це голови селищних рад. Вночі хтось влаштував саботаж, змінив замки на дверях кабінету голови, а там всі важливі документи. Роботу селищної ради паралізовано. Куди охорона дивилась? Ми замки не міняли, ми присутні утром. Ми нічого не служби. Конкретно зараз прямо в очі, правда. Хто ж вчинив саботаж, зловмисник зізнається сам. А що то за люди ось сидять у формі на другому поверсі? Це люди, які для того, щоб провести нормальні вибори, для того, щоб які будуть на дільниці. Замок я сам поміняв. Я поміняв замок у себе в кабінеті. Знайомтесь, це Олександр Шепеленко. Я законно вибраний голова селищної ради. А хто тоді ці? Я виконував обов'язки 20 лютого, виконуючи обов'язки селищного голови. Я Жеребцов Валерій Володимирович, законно обраний голова селища Гливаха. Як таке взагалі можливо? Виграв вибори Жеребцов. Він на 326 голосів більше набрав, ніж Шепеленко. А тут і ТВК було в селищній раді, цей побачив, що йому не подобається ще, і вони перепортили бюлетні. На суді признали, що бюлетні перепорчені, і все. Прийшли ТВК, через деякий час вже постановили, що голова Шепеленко. Місцева громада тоді вирішила старого голову скинути. Тільки здоровий люк, скажіть, посторонній такий. Я тебе всі посторонні. Всі во власті. Валеричко, уваги, всі стали друженько, нормальненько. Без шими, без коробку. Я хочу сказати від себе, що супереч громаді я ніколи не йшов, не піду і не куди йти. Я Шепеленко Руслан Васильович складаю себе повноваження селищного голови за станом здоров'я. Добрання селищного голови Шепеленко, я тебе вірю. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято по одному. Але потім старий голова передумав. Це все група тої людини, яка заставила мене написати заяву. Після відпустки я хотів приступити. Я написав заяву під тиском. Після того, коли ви мене побили. Тепер у кожного своя правда і свій символ влади. Це оригінальна печатка, яка завжди знаходилася в селищній раді. І вона була завжди в одному екземплярі.
Але люди, так як не можуть нічого виконувати без печатки, вони виготовили. А як людям тоді буде вирішувати, наприклад, там от зараз три людини підписали одне і те ж рішення, або не підписали, або один підписав, інший підписав? Три людини не можуть підписати, тому що легітимний підпис на свідчення тільки мій. Ага. Тобто навіть ті довідки, які він там підписує, чи в пенсійний фонд, чи в управління праці, соціального захисту населення, їх повертає резерв і вимагають мій підпис. Ого, боюся, вони зараз напідписують. А як же вибори? Для того, щоб перегливалися, пройшли спокійно вибори, значить тільки що прийнято рішення про те, що я в кабінет до кінця виборів не заходжу. Вибори в Гливасі будуть абсолютно нормально, абсолютно прозоро. Ніхто про це змішується. Дільниці вже всі оформлені. Вибори в Гливасі пройдуть добре. Ми все-таки їх проведемо. Я, як голова одної дільничної комісії, прийде до мене, я забезпечу це. Ви зможете проголосувати на одній з дільниць. Я так думаю, що вони на своїх основних дільницях. Тільки діло в тому, що оця вся колотнеча, вона ж сказується на загальній думці людей, на настрої людей. От як вони підуть чи не підуть. Ну йти чи не йти – це особистий вибір кожного. А ось за що я дійсно переживаю, так щоб потім не виникли проблеми у Центрвиборчкомі з підписом на документах. А взагалі, а вони знають про ситуацію у Гливасі? Є селище Гливаха, там зараз три голови сільради знаходяться. Дві печатки, які обидві начебто офіційні. Люди переживають, що в них будуть фальсифікації на виборах. Чи можете ви запевнити, що люди захищені, їх права будуть? Наявність двох або трьох голів, і в кожного із них є печатка СМТ чи селищної ради Гливахи, вона абсолютно не впливає на виборчий процес. Якщо буде заблоковано приміщення, де буде розташована територіальна виборча комісія, слід негайно звертатись з відповідним сигналом до правоохоронних органів. Тепер я спокійна, а щоб заспокоїти людей у Гливасі, пропоную трьом головам однієї селищної ради вирішити цю проблему як справжні чоловіки. Або монетку киньте, тільки ж не з місцевого бюджету. Доверяй, но проверяй, как говорится. Абзац проконтролирует выборы в Гливахе. Это мы вам обещаем. А совсем скоро мы огласим результаты вчерашнего конкурса «25-й кадр». Дождитесь. Ну а у Києві сьогодні шукали бімбу у Генпрокуратурі, Міністерстві юстиції, в Верховному суді. Просто якесь свято для мінерів і горе для саперів, як то кажуть. Ну а последнее время вообще, друзья, по всей Украине, я видите, кобра. Маскируюсь. Участились звонки с сообщениями о заминировании. Не успевают людей эвакуировать. Как следят за тем, чтобы не подложили бомбу, выяснял наш Шерлок Холмс Фил. Работники Верховного суда даже не подозревают, что их рабочие места, возможно, заминированы. Спокойно себе идут на работу. А вот саперы, медики и пожарные рванули сразу по трем адресам. Пока ничего не комментируют. Выбачьте, без комментариев. Никто ничего не знает. Мы только приехали и сейчас ждем. Людей не эвакуируют. Все подозрительно спокойны. Мало того, охрана Генпрокуратуры даже не в курсе ситуации. Саперы под окнами их не волнуют. Не знаем. Значит, у нас нет информации такой. Мы не втручаемся в работу Генеральной прокуратуры. Так что же вы охраняете? Мы здесь, в порядок допуска. Похоже, информация о заминировании уже никого не удивляет. Неделю назад аналогичная история с бимбой одновременно произошла в двух столичных аэропортах и на Одесском железнодорожном вокзале. Только из одного Борисполя пришлось эвакуировать 1500 человек, а бомбы не оказалось. Если это аэропорт Борисполь, то там дуже багато сил затрачується на те, щоб туди приїхати. Такий виїзд коштував близько 10 тисяч гривень. А взять вот, к примеру, метрополітен. Анонімних дзвінків з неприємними сообщеннями здесь теж стало більше. А накануні виборів к возможним бімбам тут готовяться особенно усердно. Усилили охрану і слідять буквально за кожним пасажиром. Вот на этом комп'ютері, наприклад, начальник служби движения може увидеть, що відбувається на любой станції. Кожен вестибюль станції онлайн, ми можемо спостерігати і пасажиропотоки, і людей неадекватних, чи поведінки, чи скупчення людей, які можуть загрозувати. Тільки за останні дві тижні в київському метро закривали дві станції. Нашли підозрілі предмети. І кожен раз туди виїжджали сапери, медики і міліція. К щастю, оказалось, що це просто петарди. Практично кожну півгодини обходимо
всю станцію, всі пасажирські приміщення на предмет того, чи там виявлений сторонний предмет. В подземке есть специальные контейнеры для потенциальных бомб. Это такая самодельная конструкция из шин. Она должна заглушить взрыв. Есть шины, а там переплетені, бачите, спеціальною проволокою, які, ну, стримують вибух, зменшують силу вибухової хвилі. Ну вот интересно, такое уж ли всевидящее око камер метрополитена? Если на станции всего один выход и колонн на ней много, оставить подозрительный пакетик вообще не проблема. Но незамеченным он, по идее, должен оставаться недолго, потому что каждые полчаса дежурный персонал станции совершает обход. Ну что ж, я вернусь сюда и проверю, так ли молниеносно они реагируют. Перед выборами работники метро должны быть особенно бдительными. А я вот возьму и оставлю опасный предмет на перроне и спрячусь. Исключительно ради эксперимента. Специально беру большую и яркую сумку, чтобы она была заметна. Вот в этой сумке потенциально может находиться бомба. Но на самом деле здесь всего лишь безобидный тортик. Повторно спускаюсь в метро. Сначала протестирую тихую и темную станцию Тараса Шевченко. Людей здесь обычно немного. Говорю по телефону и якобы забываю сумку на платформе. Интересно, как быстро на нее обратят внимание? Пассажиры, ноль внимания. Но вот идет дежурная по станции и работник МЧС. Неужели не заметили? Странно, их моя сумочка тоже не заинтересовала. Через полчаса спокойно забираю ее и отправляюсь на следующую станцию. На этот раз узловая и людная Льва Толстого. Здесь уж точно так просто вещь не оставить. Или получится? Оказалось, подложить сумочку тут даже легче. За полчаса никакой реакции. Хотя в оправдании дежурных по станции должен сказать, с таким потоком людей трудно понять, принадлежит эта сумка рядом сидящему человеку или она ничья. Ай-яй-яй, работники метрополитена, а ведь это мог бы быть и не тортик. Делайте выводы и будьте бдительны. Успокаивает только то, что ни одно сообщение о заминировании в Украине взрывом пока не закончилось. И, кстати, сегодняшний фестиваль БИМ в судебной системе тоже оказался ложным. Уважаемые креативные сограждане Украины, анонимные, естественно, как всегда, хватит шалить, убедительная просьба, штраф за такие шуточки очень нешуточный, заложенный вызов до 20 тысяч гривен, да еще и посадить могут, от 2 до 7 лет, поэтому, ну, как-то, ну, и шутка должна быть смешной, вы же должны это понимать, а это не смешно. Ну, тем часом 10 років говорили, балакали, сіли и... Підписали. Нарешті Росія уклала контракт із Китаєм. І тепер постачатиме їм свій газ. Китайці заплатять росіянам аванс 25 мільярдів доларів. Ну, що ж, неплохо. Про отношення між Росією і Китаєм порозмислив наш оригінальний Сергій Гаранський. Смотрим. Угода століття. Росія та Китай підписали грандіозний газовий контракт. Цифри в ньому зараз обговорює весь світ. Скільки газу, яка ціна, хто скільки заробить. Але насправді цифри тут не мають ніякого значення. Просто ображена імперія більше не хоче бути сировинним додатком Європи. Імперія хоче бути сировинним додатком Китаю. І сильно помиляється. Посварившись із Заходом, Росія вирішила миттєво затоваришувати з Китаєм. Сировинні додатки вимагають поваги до своїх цінностей. Але проблема в тому, що весь сучасний імперський пафос Росії для Китаю порожній звук. Велика вітчизняна війна і діди воювали для китайця нічого не означають. У них визвольна війна не зупинялася з початку 20-го століття і аж до 49-го року. 9 травня, День Побєди, так само нічого не значить, адже в Китаї тоді війна йшла повним ходом, а до капітуляції Японії було ще цілих 4 місяці. Ностальгія за Радянським Союзом звичайному китайцеві геть не зрозуміла. Вже від Хрущова і аж до Горбачова стосунки між СРСР та КНР були вкрай напруженими. До
призвело аж до збройних конфліктів на кордоні. Більше того, у китайців є свої бандерівці – партія Гоміндан та її лідер Чан Кайши. Вони за підтримки СРСР у Другій світовій війні перемогли Японію, а потім, як справжні бандерівці, вирішили зупинити співпрацю з тоталітарною системою і почали будувати самостійну китайську державу. Комуністам довелося терміново розв'язувати громадянську війну і приводити до владу свого Мао Цзедуна. Окрім бандерівців, у Китаї повно геїв і лесбійок, і вони проводять ЛГБТ-паради і щороку більші та яскравіші. В Китаї можна влаштовувати масові мітинги та страйки. З мітингарями не церемоняться, але принаймні ці мітинги існують. Російське великодержавне православ'я теж не дуже вписується в релігійну систему Китаю. Православні служби в Піднебесній проводять лише на території російських посольств. Армія Китаю, на відміну від натівської, стоїть не десь там далеко, а просто біля російського кордону. І відсунути її не вийде. І ще, Китай вважає весь російський далекий схід, багатий на газ та нафту, несправедливо забраним в імперії Цин. Ну і остання довідка. Китай, по суті, останній варіант для сучасної Росії знайти собі друзів довкола. І Китай це добре розуміє. Ти бачив? У китайського лідера такий самий бінокль, як в тебе. Пишайся. Пам'ятаєте, вчора в ефірі ми провели зухвалий експеримент. Вклеїли у матеріал заборонений 25-й кадр. Да, друзья, в социальных... Сейчас, извините, резкость наведу. В социальных... плохо вижу. В социальных сетях на страницах программы «Абзац» развернулся нешуточный спор. Что же было спрятано в этом самом 25-м кадре? Правильный ответ и самых внимательных назовет наш наблюдательный Максим Узол. Вже вкотре я пересвідчуюсь, глядачі абзацу надзвичайно кмітливі. Це черговий раз довів інтерактивний конкурс 25-м кадром. Пам'ятаєте, у нашому сюжеті ми зашифрували одну з цих чотирьох фраз. Слава Україні, всі на вибори, Крим наш і внімання 25-й кадр. І коменти у соцмережах посипалися. 500 людей написали свої варіанти. Були й такі, що при дітях не прочитаєш. Одного популярного президента часто згадували. А правильна відповідь, між іншим, повторювалась аж 4 рази. Прийшов час розкрити секрет. І ця фраза... Крим наш! Ці два слова я заховав на 49-й секунді відео, потім на 2-й хвилині, тайм-код наступного прихованого кадру 3.02 і, так би мовити, контрольний Крим наш на 4.20. Все. Ми в жодному разі не намагалися вас зомбувати. Це лише іронічна відповідь російській пропаганді і перевірка вашої пильності. А тепер найголовніше. Хто ж став переможцем вікторини, а? Може ви? Ви? Ні? Ні? Я? Ні. Потішу вас! Переможців аж троє! Щасливчиками стали ті, хто найпершим дав правильну відповідь на сайті нового каналу, ВКонтакті та у Фейсбуці. На офіційному сайті, швидшим за інших, виявився користувач з логіном ВКонтакті 119-229-54. Таке дивне ім'я. У Фейсбуці найкмітливішим став Женя Говорун, а ВКонтакті тут було найгарячіше. Швидше за інших розпізнала 25-й кадр Маринка Шишко. Правда, я зараз схожу на офіціантку з Мюнхенського пабу? Ти знаєш, ти не тільки зараз похож на офіціантку з Мюнхенського паба. Так ось, Марина Шишко, Женя Говорун і таємничий анонім під номером 119-54. За пильність, швидкість реакції ви отримуєте ось ці горнятка. Ми з вами зв'яжемось. Ну, а з 25-м кадром... Мы разобрались, конечно, но на этом сюрпризики от России не закончились. Россия, знаете, она богата сюрпризами. В Первопрестольной презентовали фильм про Украину. Его автор – очень хорошая знакомая Януковича. Ну и как-то к ней поехала навстречу, знаете, смогла ее найти наша упорная и неугомонная и всегда культурная Катя Павлюченко. Она побывала в Москве, абзац в Москве. Давайте посмотрим, как эта встреча прошла. Нещодавно в Росії відбулася прем'єра фільму «Україна.ру». Стрічки, що ризикує стати найскандальнішою у сучасній документалістиці. Ми не хочемо і не будемо жити в націоналістичному державі.
что жители Юга и Востока не будут прислуживать националистам-радикалам. Україна.ру не просто аналізує криваві події останніх років, це лаконічна хроніка сторічної історії. Цільова аудиторія – це українці, якщо можна так назвати, да? Русські, які живуть на Україні. І, відповідно, головний меседж – всі світові війни були необхідні для знищення Росії. Україна як нація також. За доноси на русських сусідів галичанам виплачувались прилічні гроші. Ви не русські. Русские – это вшивые азиаты и метисы, татар с уграфинами. А вы – гордые украинцы. Усупереч очікуванням, автором цієї роботи став не Діма Кісільов, улюблений журналіст Путіна, а наша землячка, журналістка Олена Березовська, родом з Дніпропетровську. Я можу сказати, що Україна така цивілізована Європа, як Кончита Вурст мужчин. Це таке, знаєте, біснування осатанілої толпи. И мне очень жаль, что это сейчас настигло Украину. И не Россия должна бороться за Украину, а Украина должна бороться за Россию, потому что все от нас пошло. Я с уверенностью могу сказать, что Украина – это лучшая часть России. Сміливий фільм «Україна.ру» – не найскандальніший епізод в біографії Березовської. Тривалий час усі ламали голову, що пов'язує молоду білявку з відомими політиками. Олені навіть приписували роман з Віктором Януковичем. Я не обращаю внимания на то, что обо мне говорили или говорят. Не хочу лишний раз рассказывать о себе. Натомість залюбки озвучує на весь світ свою позицію щодо подій в Україні. Комусь її погляди можуть здатися радикальними та антипатріотичними. Але, зважаючи на те, що ми – демократична країна, у нашому ефірі є місце для будь-якої точки зору. Судіть мене самі. Це моя правда. Це мій вклад в історію держави України. Авторський фільм Олени Березовської став справжнім хітом в Росії. Його відразу показали на головному каналі «Росія». А це, повірте, дорогого коштує. Я сама обратилась к Дмитрию Константиновичу Киселеву. Я с ним вначале познакомилась в Израиле. Это было 6 февраля в этом году. Поскольку я сняла этот фильм, почему-то решила позвонить только в первую очередь Дмитрию Константиновичу Киселеву. Позвонила ему, он меня принял с радостью и вот помог мне. Взял меня, как говорится, под свое крыло. Вот у меня, знаете, у меня все в жизни происходит по воле Божьей. Ничего в моей жизни не происходить без нього. До речі, щодо релігії, у фільмі Березовської добряче перепало владиці Української православної церкви Філаретом. Філарет у нас став патріархом. Хто давав благословення? Ну хто? Яка церква? Це сектант. Ага, так само, як і виконуючий обов'язки президента України Турчинов та Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр – член американської секти. Хоча і це не саме страшне. Особисто у мене викликало дискомфорт, що єдиним спікером від України у фільмі виступив багатостраждальний антиукраїнський Олег Царьов. Якщо в арабському світі ставку роблять на радикалів, а там радикали – це мусульманські фундаменталісти, то на Україні знайшли таких радикалов – это националисты. Почему именно Царёв – главный комментатор? Очень простой ответ. Потому что другие боятся. Никто на камеру не согласился говорить. Поэтому Олег сказал. Вам не страшно было работать над фильмом? Мне нет, не страшно. Знаете, за правду не страшно даже умереть. Наразі журналіст Олена Березовська жива-здорова і вже місяць як переїхала до Москви. Кать, ну, мне здесь очень комфортно. Я влюблена в этот город. І город этот отвечает мне взаимностью. На додаток до фільму журналістка заснувала власний портал Україна.ру. І доки документалку планують заборонити в Україні, готує її до показу в Берліні. Прем'єра 12 червня. Хоча навіщо це Олені потрібно, особисто я так і не змогла зрозуміти. В Європі зараз не закат. В Європі кончина, вірніше, кончита. Фільм Березовської може викликати обурення, злість, але якщо я можу цитувати в ефірі альтернативні, непатріотичні думки, є надія, що у нас не все так погано, як, можливо, комусь хотілося б. Андрій, а ти чув про те, що з травня стартував великий онлайн-розпродаж всього заарештованого майна? Це те, що судові виконавці забирають у людей за борги і кажуть, там можна дуже вигідно скупитися. Автівки, там, квартирки. Извини, Миш, пожалуйста, я просто под впечатлением от просмотренного сюжета. Вот, Оленка сподобалась. Бачиш, ну, який стрімкий ріст. Ладно, давай не будем отвлекаться. Знаешь, я считаю, что бесплатный сыр бывает только в мышеловке. Поэтому, друзья, чем рискуют покупатели,
когда покупают краденое? Ответ на этот вопрос искал наш подозрительный Саша Джусупов. Как же все дорого, а? Где же найти подходящую квартирку-то? О! Аукцион арестованного имущества. Чиновники, наконец, решили снять гриф секретности с торгов и запустили аукцион онлайн. Даешь конфискат в массы! Не знаю, как вам, а мне лично квартира со скидкой в 20-30% пригодится. Да и машина не помешает. Разберусь, выгодно ли на этих электронных торгах делать серьезные покупки. Я выяснил в Министерстве юстиции, за долги конфисковали собственности почти на 20 миллиардов гривен. От мобильника всего за 5 гривен, правда не рабочего, до апартаментов за миллионы. Лето идет, вот. Ага, сумочки. Сумочки. Целая коробка летних, да, сумочек, это, да? Да, для прохладных напитков. Знакомьтесь, Александр. Он новый хранитель склада. Записаться на его показ можно, просто позвонив на горячую линию. Вы можно прийти тоже и померить, в смысле? Да, можете даже размер. Ух ты. Слушайте, тут целый гардероб. Я думаю, нашим стилистам здесь было бы целое раздолье. Но меня интересует недвижимость. Вот, например, неплохая двушечка. 45 квадратов. Правда, сайт честно предупреждает. Квартира в ипотеке. Но подкупает цена 390 тысяч гривен. Такую же в этом доме агентство продают на 100 тысяч гривен дороже. Я тут же позвонил по указанному номеру. Записался. Но мимо. Никто мне не перезвонил. Ну так я сам схожу. Посмотрю. Вот, собственно, один из лотов. Квартира, которая находится в этом доме, в одном из спальных районов Киева, выставлена на торги. Попробуем что-нибудь о ней разузнать. Жильцы лота так мне и не открыли. Может, соседи что-то знают? У них тогда долги были, что-то в этом доме было. Ну, что нас доставали постоянно, что там банку должны, там эти пропадают, специально связь не идут до банка. Ну, бабах где-то пропали, я так понял, и сдали. Квартиранты? Интересно, а они уже новое жилье подыскивать начали? Квартира-то выставлена на продажу. Так а что с владельцами-то? Об этом точно должны знать в ЖЭКе. Я представился потенциальным покупателем и вот что выяснил о жилье. Она проблемная? Патенты считают. Да? Ну проблемная, да? Ну что она проблемная? Гасится долг, она не проблемная. В основном или хозяева сами гасят этот долг, или вам его при сделке списывать. Ого, да у меня еще и сожитель будет. А что ж вы хотели с такой-то скидкой? Это плата за риски. Выселять предыдущих хозяев точно, наверное, придется самому. Мало того, владельцы могут оспорить результаты торгов. Кстати, если бы даже я пришел с Александром, то вряд ли увидел бы больше. Мы будем это, как говорится, сейчас понимать, как это делать хотя бы. Как эти показы проводить. С исполнителем надо, прежде всего. Это немножко сложнее, наверное, схема показа. Ну, не все ж квартиры свободны. Тоже и с машинами. Я выбрал себе автомобиль и приехал на него посмотреть на штрафплощадку. Вот такая машина 2005 года стоит около 11,5 тысяч долларов, но имеет свои проблемные нюансы. И к этому нужно быть готовым. К примеру, эта машина без документов и без ключей. Оказалось, такой аукцион не новость. Новое то, что он теперь открыт для всех. И то, что на нем не будет коррупции. Например, в столице вносить информацию о лотах может только Руслан. И не дай бог ему ошибиться. Исправить уже ничего нельзя. Это все. Это мне ошибка. Я не могу больше ничего. Я перед тем, как выставляю, 10 раз перепроверю я, потом попрошу своих специалистов, они посмотрят. А раньше поменял тихаря дату или место торгов, и все. Схема была простая. Если товар в первый раз не купили, цена падает на треть, а потом на 50%. В результате новенькие иномарки уходили с молотка за несколько тысяч долларов. Звичайно, опублікувалося в газеті, про яку ніхто не знає. Такі факти нами встановлені, що викуплялися в один день весь тираж цієї газети. І про інформацію про проходження таких публічних на кшталт відкритих, навіть дорогів, ніхто не знав. Продавалось тільки 5-10% имущества. Кому-то приятно, а кредиторам і государству убытки. Только в прошлом году потеряли 7 миллиардов гривен, а всего за две последних недели 80 тысяч просмотров сайта и 500 зарегистрированных участников. Первые торги в середине июля. Тогда главное быть целый день онлайн и успевать жать на кнопочки. Правда, есть еще одно условие – внести задаток 5% стоимости лота. Людина, яка перемогла, вона сплачує ще 95%. За цей товар, з яких вираховується, це 10% виконавчий збір
ну, те, що по закону йде державі. 5% сплачується на рахунок організатора ДП «Інформ'юста», який вже ці кошти розподіляє між зберігачами. Тобто в моєму випадку, якщо я ризикну торгуватися за двушку, 5% – це около 20 тисяч гривень. Якщо лот візьме хтось інший, гроші мені повернуть. Правда, є небольшой риск, що квартира окажеться з владельцем, а машина – без документів. Між прочим, советую не затягувати з оплатою штрафів. За долг всього 17 гривень можна остатися і без колес. Друзья, речь на самом деле шла о конфискованном за долги имуществе, а не краденом. Ну, ошибся немножко, перепутал. Простите. Вот. Ну, кстати, между прочим, это классическая схема, и это так работает на Западе уже много лет. Действительно, то, что забирают за долги, забирают официально. Банки там через специальные веб-сайты выставляются на аукционы, и это действительно очень недорого по сравнению с рыночной ценой, но чревато сюрпризами, поэтому будьте осторожны. Да, але машину бы сключив, ну так, все нормально. Та досить вже визирати російські війська. Подивись, краще от трохи південніше направ свій бінокль, не на зелених чоловічків, а, наприклад, на Одеський пляж. Там же ж стільки гарних дівчат. Нічого собі. Подожди. Да. Алена Березовська, вон, смотрю, йде. Ёлки-моталки. Друзья, пляжний сезон відкрит, так що купальники в руки і швидко загорать. Желаю вам всім сонячних вихідних, а в воскресенье не забудьте проголосувати за будущее України. И, кстати, если будете голосовать в Одессе, можете даже в купальнике. Все, спасибо, что посмотрели абзац. Всем до паспорт, встречи. Паспорт, плавки и вперед. Ничего себе, какая у нее. Пошли, знакомьтесь. Ты видишь?